А це вже то, зачем ми сюди і приїхали. Лисички лисичками. О, здоровенький боровичок. Погодка у нас сьогодні така собі, зараз приблизно 6 година ранку. І грибалочка йде повним ходом. Так, у нас сьогодні один молодняк, хочеться чогось покрупнішого. Ой, це вже щось подібне на знахідку. А, ходи сюди. О, да. Красота. Потроху справа просувається і... Він, може, це невеликий, не знаю. Пахне ягодами, до речі. Мені підходить такий. Здоровий, бля. Красота. Ой, перепрошую. Потім запікає. Нормально. Я бы тоже хотел что-то найти. Так. И такой красавчик. Один з таким братчиком. Другий. Цього ти бачиш? Так, я його навіть мох розігнув там не сподівся. Зривай, зривай, я розігнув. Опа! Цей трохи. Зато цей кріпиш маленький. І що він? Цілий. Шапка ще така ти? Трохи. Ні, це все фуфло вже. То я, ну, я... Та нема ж там дерев. Ладно. Дай мені вже. Ну ти. Попахує. Опа. Там ще не де. Тут вже ще біля цього, біля цих мереж, і там десь тихо. От таке місце. За таке місце можна і лайк поставити, і на канал підписатися, не забуваємо. Так. Держіть. Ще є два, так? Да? Бачу. Да, там є. Сім грибів ще знаю. Восьмий там ще був на тому. І такі. Не може що бути. Та ні, дасть тут грибів, блядь, я ж я просто вже походив скільки, блядь, то вже я не можу ще купати. Так, ну що, продовжуємо бомбити по-серйозному. Опа, давай сюди. О, а їх тут два. Три. Йолки-палки. Нормальний етап.
Это у меня финикові грибочки. Так, трошки поламався. Як бачимо, він чистий. Чистий. Ножка може бути трохи подуставша, але зараз будемо бачити. Офігеть. Так, шукаємо далі. Понял. Я тоже парочку нашел. Иду я тебе помогать собирать. Чекай, все не собирай. Нормалек. Сьогодні всі косять. Це добре, це радує. Бача. Так. Де далі? Де? Ось тут має бути, що? І ще один. Це вже, правда, старенький. Це вже старий. Фу-фу-фу-фу. О! Оце то, що треба. То, що треба. Хакамада. Фу. Бякака. Как? Так. Нормально, нормально. Тут трав'яні грибочки теж попадаються. А ви кажете. От такі справи. Рюкзачок тоже важкий. На борту килограмм 10. Тут грибочок, там грибочок. Хм, нормально. Красота. Опа. Зломаю. Я вже, чесно кажучи, трохи і замучився.
Так, то есть і отут пробував їсти. От ти що. Красота. Так, походу місце нормальне. Ще грибочок. Пішов молоднячок верхом. І ще грибочок. І ще є грибочок. І не один. Кульочок. Опа. Гарно тут сьогодні. Пахне грибом. Ромальок. Так, що це за штука? Це гриб чи ні? Ну а як же ж? Як же ж без гриба в цьому потоці? Причаївся тут. Так, добре. Треба звідси вилазити якось. Опа. А головне, що не даремно я сюди ліз. Кульочок тут наповнюється. Фу. Ну що, ви хочете сказати, що це теж гриб? Ну, блін. То так воно і є, це була парочка. Ще навіть сонця не бачу. Добре. Добре. Годиться. Опа. Азу. Азу. Так. Гриби, гриби, де ви є? Я йду до вас. Вот він. А ви кажете. Це не фейк, не постановка. Ох. Блін, зламав ножку. Так. На радостях аж ножку зломив. Супер. Все, я не можу вже. Я не можу їсти, не збирати.